Усім привіт! Ну що ж, сьогодні стартонув трейдин. Сьогодні 29 січня, і трейдин буде тривати до 8 лютого. Тобто у вас є час подумати, який танк ви хочете здати, а який танк хочете взяти собі по програмі обміну. Отож, сьогодні додалось в трейдині декілька цікавих машин, які я хочу виділити. Тобто мене багато питають люди на стрімах, який танк актуальний, який танк взяти, що порекомендуєш. Давайте ми подивимося, що додали у цей трейдин. Так, йдемо відразу на 8 рівень на офіційному сайті цієї новини і дивимося. Додали 122 ТМ, додали Бізонте С45, ХСОР 1008, Об'єкт 703 варіант 2, і на цьому усе. Тобто це нові танки, які додались саме в цьому трейдині. Найактуальніші машини зараз я вам виділю. І сьогодні на стрімі ми по ним зробимо певний аналіз. Я на них пофармлю, покатаюсь в рандомі і зроблю певні висновки, що актуальна, а що не актуальна. Найактуальніші машини 8-го рівня в цьому трейдині. Перший танк – це 50 ТП прототип. Другий танк – це буде Бізонте С45. Третій танк – це буде Об'єкт 703 варіант 2. І останній танк, який я рекомендую – це Сумва СМ. Тобто я рекомендую всього 4 машини з цього трейдину. Ви запитаєте, а чому тільки 4? Дивись, скільки їх тут багато. Ці танки є найактуальніші в рандомі по своїм ТТХ, по комфортності відігровки. І, в принципі, вони комфортні як преміум танки. Чому я не рекомендую інші танки? Тому що більшість танків з цього списку ви можете купити у боновому магазині. Тобто ці танки, вони продаються банально за бони, щоб вам не витрачати золото на ці танки додаткове, да, своє. Якщо у вас накопичилось багато бонів, ви можете спокійно собі взяти якісь певні машини, хоча там актуальних машин дуже мало, цікавих. Це Т-103, Лорка, я більше не можу виділити для вас якихось цікавих премів. Отож, ці 4 према найактуальніші взагалі. Детально про ці преми я вам можу розповісти сьогодні на стрімі на 19.00. Також стрім буде в записі. Хто буде дивитися пізніше це відео, він може спокійно потім переглянути стрім саме по трейдину, по цим 4 машинам. Як робиться обмін? Давайте я вам покажу швиденько. Заходимо ми тоді у клієнт. Так, давайте я оце все скину. Наприклад, я хочу замінити, допустимо, те, що в мене є. Машина для обміну. Тобто це означає те, що ви віддаєте свій прем-техніку, яка вам, наприклад, не подобається. До прикладу, мені не подобається Торнваген. Його оцінюють у 4825 золота. Ось, і хочу, наприклад, взяти умовно. Тобто ви будете самі собі вибирати. Наприклад, хочу взяти Крайслера. От, щоб отримати мені Крайслера, мені треба доплатити 3375 одиниць ігрового золота. Тому що Крайслер оцінюється у 8200. Ось так робиться обмін. Ви натискаєте до обміну, якщо вас це влаштовує. І тут бачите, що потребує підтвердження. Ви дивитесь Торнваген, міняєте на ось цей танк з доплатою в 3375. Все дуже просто, все логічно і все дуже легко. Тому, кому цікаво це було відео, ставте вподобайку. Дуже прошу вас залишити будь-який коментар, чи сподобалось відео, чи не сподобалось. Я старався дуже коротенько. Весь аналіз по цим танкам ми будемо робити сьогодні на стрімі, щоб детально вам розповісти, що варто брати, що не варто брати. Тому всім дякую і всім до зустрічі.